Швидше та простіше. Реєстрація бізнесу нерухомого майна, права оренди на земельну ділянку віднедавна в Україні стала зручнішою. Принаймні в цьому переконують посадовці управління юстиції області. Зміни до законодавства, які полягають у дерегуляції, тобто спрощення умов ведення бізнесу, які стосуються як і можливості безпосередньо зареєструвати бізнес, так і провести державну реєстрацію того чи іншого права на майно. Відтепер на реєстрацію юридичної особи відводиться всього-навсього день. Зранку подали необхідні документи, за кілька годин отримали рішення про державну реєстрацію. Раніше на це давалось аж 3 робочі дні. Протягом одного робочого дня можливо зареєструвати зміни до статутних документів юридичної особи. Щодо фізичної особи-підприємця, термін раніше становив 2 робочі дні. Віднині такий термін рішення про реєстрацію можна або відмову в реєстрацію отримати не пізніше наступного робочого дня з дня подачі документів до державного реєстратора. Ще одна новинка від Міністерства юстиції України – онлайн-сервіси. Необхідні документи віднедавна можна отримати і через інтернет. Така система унеможливлює корупцію, запевняють посадовці. До того ж, видача документів без черг збереже ваші нерви та час. Будь-який громадянин зможе зайти на оновлений сайт Міністерства юстиції. Є там окреме віконце онлайн-сервіси Міністерства юстиції. Без отримання ключів ЄЦП чи будь-яких інших ідентифікаторів вводить критерії пошуку. За тими критеріями пошуку це може бути або ідентифікаційний код юридичної особи, або назва юридичної особи, або відомості про керівників чи підписантів, зможе знайти відомості про будь-яку юридичну особу. Плату за надані документи ніхто не відміняв. Гроші за витяги та довідки доведеться платити, як і раніше. Щоправда, електронний варіант коштує дешевше відсотків на 30. Та й оплатити документ теж можна через інтернет за допомогою банківської картки MasterCard. До речі, Міністерство юстиції України – це перше міністерство в державі, яке запроваджує такі онлайн-сервіси.